Доброго благословенного дня! Святе письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 8 глава, з 22 по 26 вірш. Одного разу приходить Ісус у Вифсаїду і приводять до нього сліпого і благають його, щоб доторкнувся до нього. І, взявши сліпого за руку, вивів його геть із селища і, плюнувши на очі його, поклав на нього руки і запитав його, чи бачить щось. І, глянувши, сказав: «Бачу людей, які ходять, схожих на дерева». Потім знову поклав руки на очі його і зробив його зрячим. І він зцілився, і став бачити все ясно. І послав його додому його, кажучи: «Не заходь у селище, і нікому в селищі не розказуй». Богу нашому слава завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.